На Одещині у розпалі сезон збирання рису. Через тимчасову окупацію півдня Херсонщини та Криму цей регіон зараз єдиний, де вирощують цю культуру. Як саме все відбувається, з якими складнощами стикаються фермери та чи буде Україна цьогоріч із вітчизняним білим золотом? Дивіться у репортажі Андрія Настасова. Рослини до півметра заввишки та зерно покрите жовтим лушпинням. Такий вигляд має дозрілий рис у Кілійській громаді на півдні Одещини. Аграрії кажуть, погодні умови цьогоріч сприяли рисівництву, тож отримали відносно гарний врожай. Оце волот називається. Колос – це на пшениці та ячмені. А на рисі називається волоть. Ну, я думаю, що врожай має бути до 6 тонн з гектару. Роботи на полі починаються у травні, коли рисам засівають спеціальні ділянки – чеки. Їх затоплюють потім, щоб рослини прижилися, воду ненадовго спускають, а далі аж до осені чеки знову заливають, постійно підтримуючи певний рівень води, бо інакше рис не росте. Шар води має бути постійно десь 20-25 сантиметрів. Потім, коли він уже дозрів, коли маємо майже 80% воскової стиглості, скидаємо воду і залишаємо, щоб він трохи підсох, щоб могли заходити гусеничні комбайни і здійснювати ось такий звал. Найвідповідальніша частина – обмолот. Волок за волоком комбайнер Сергій проходить на техніці визначену ділянку. Збирає рис дуже обережно, за швидкістю не женеться, аби з кожної волоті отримати максимальну кількість зерна. Каже, з рисом треба бути вкрай уважним. З пшеницею трошки легше працювати, з рисом складніше. Така культура, в нього солома дуже-дуже крепка, вона практично не розривається. І треба внимательно, тому що можна і комбайн забити, і потихеньку все треба робити. Найбільші ж складнощі саме під час вирощування. Через те, що ділянки постійно у воді, обробляти їх гербіцидами та вносити добрива звичайною колісною технікою неможливо. Для цього використовують літаки. Але наразі через воєнний стан такі польоти заборонені, тож аграрії вимушені застосовувати дрони. Тому що дрони, будемо так Але вважати. Дрони, будемо так рахувати, при обробці від хвороб не дають той ефект, який дає літак. На рослину потрапляє значно менше розчину, тому що літак, наприклад, може підняти на собі 100 літрів, а тут лише 10-15 літрів. Втім, іншого виходу у нас немає. На етапі ж збуту продукції вітчизняних виробників традиційно тіснять закордонні. Проте аграрії запевняють, за якістю український рис кращий за імпортний, але й ціна на нього вища. На собівартість значно вплинуло подорожчання енергоносіїв, палива та добрив. За попереднім моїм прогнозом, дивлячись сьогодні на производство риса в нашій країні, на те, з чим сьогодні столкнулися фермерами, то орієнтована ціна, я бачу, преміального рису приблизно буде від 70 гривень за кілограм. Це вже білий готовий рис на полицях наших супермаркетів та магазинів. Втім, одеські аграрії не журяться. Цьогоріч засіяли рисом майже 3 тисячі гектарів, а це втричі більше, ніж торік, та планують зібрати майже 15 тисяч тонн урожаю. До того ж, в країні зараз відбувається масштабна реформа гідротехнічної меліорації. Збільшується площа зрошувальних земель, а саме це, тобто дешева вода, першочергово і потрібно такій галузі, як рисівництво. З Одещини Андрій Настасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.